Випускник 27-ї школи Тернополя Роман Романів склав 3 предмети національного мультипредметного тесту на 200 балів. Це математика, історія і хімія. Я обрав хімію, так як я знав найбільше з тих, що були на вибір. До математики, української мови та хімії готувався з репетиторами, а історію сам. Для мене не дуже тяжкі були, особливо історія, як на мене, попався легенький варіант. З хімії мені також сподобалися завдання, попри те, що на минулих сесіях казали, що тяжкі, але не знаю, для мене було легко. Математика трохи така тяжча була, але все-таки ж я її зробив на 200. А українська мова, мені просто пару помилок зробив, так вийшло. З української мови Роман Романів набрав 186 балів, тобто загалом на НМТ хлопець отримав 786 балів з 800 можливих. Також 200 балів з 3 предметів отримала випускниця монастириської школи Марта Козак. За її словами, додатковим предметом обрала англійську. Її написала на 191 бал. Загалом дівчина набрала 791 бал на НМТ. Я все дуже уважно перевіряла. Звичайно, сподівалася на краще, але не знала, чого очікувати. Коли я побачила результати, я просто не повірила своїм очам. Вже коли я вийшла з аудиторії, мені навіть стало погано, тому що весь цей стрес і захват просто перемішалися. Але потім розповіла друзям, зателефонувала мені і почала усвідомлювати, що вже все позаду. Результати насправді перевершили всі мої очікування, і я дуже задоволена. Мультипредметний тест на 600 балів з 3 предметів склали ще 3 випускників з області, розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Він каже, під час основної сесії тест з одного предмету на 200 балів склали 100 учасників оцінювання. Ця цифра є неостаточна, будемо чекати на проведення додаткової сесії, отримання результатів, і тоді вже будуть остаточні підсумки, очевидно, вже в серпні місяці. У цьому році на основну сесію національного мультипредметного тесту в області було зареєстровано 9036 учасників. Ми створили 10 територій тестування, це ті місця, де складалися тести, міста. І ми залучили 27 пунктів тестування, які зараз називаються тимчасові екзаменаційні центри. Додаткова сесія буде в липні місяці, відповідно до графіка наказу Міністерства освіти і науки України, з 11 до 19 липня. На цьому проміжку планується додаткова сесія. В області зареєстровано понад 700 учасників, в тому числі ми будемо мати одну сесію у закритому закладі, закладі виконання покарань, де є бажаючі складати цей тест. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.